Привіт, друзі! Рада вас усіх бачити. Скажіть, будь ласка, а що це в мене в руках? Правильно, це ведмедик. Його звати Боб. Ведмедик Боб. Скажіть, а з чого він складається? З голови, з тулуба, з лапок, має вушка, має очі, має ніс. Скажіть, а Боб є живою істотою? Ні, Боб – це іграшка. Друзі, сьогодні ми з вами більше поговоримо про нашу улюблену тему – про іграшки. Скажіть, друзі, а у вас є багато іграшок? Скажіть, а якими іграшками ви полюбляєте гратися? Молодці! Скажіть, друзі, а наш ведмедик Боб – та ось така іграшка Соловейко. Вони є однаковими іграшками? Ні. А чому? Давайте разом з вами поглянемо. Ведмедик є м'якою іграшкою, а Соловейко є дерев'яною іграшкою. Правда? Також Соловейко може ось так робити. Свистіти. А ведмедик такого робити не може. Тому, друзі, зараз я вам пропоную гру. Я буду називати вам іграшку, а ми будемо з вами намагатись її описати. Наприклад, м'ячик. Яким він є? Він є круглим, він є різнокольоровим, він є гумовим. Дзига. Яка вона є? Металева, теж різнокольорова, іграшкова. Машинка. Вона є пластиковою, є різнокольоровою, є ще металевою. Жираф. Є високою іграшкою, великою. А якого він кольору? Помаранчевого. Молодці! Друзі, а давайте з вами пригадаємо про те, що ми з вами вивчали довгі та короткі слова, пам'ятаєте? Довгі – це там, де є дуже багато голосних звуків, а короткі – де лише один. Іграшки, вони теж поділяються на довгі та короткі слова. Тому я зараз вам пропоную знайти іграшку, яка має довге слово, та знайти іграшку, яка відноситься до короткого слова. Ну що, готові? І так, м'яч. Молодці! Це є коротке слово. Машинка. Яке це слово? Молодці! Довге. Кінь. Коротке слово. Кошеня. Розумашки. Це довге слово. Метелик. Довге слово. Черепаха. Довге слово. Молодці! Друзі, а зараз я вам пропоную подивитися дуже цікаву картину, як дітки іграшками гралися. Давайте разом з вами її розглянемо та спробуємо описати і відповісти на мої запитання.